вже ніточки хотять, вже є все, так? Сьогодні доглядачка Людмила Скалига частує тамаринів рибно-фруктовим асорті. У них на сніданок риба варена, яблучка, груша, виноград, ну і банан, понятне діло, бо мавпочки. Для приматів раціон на зиму не змінився, хіба що збільшили об'єми страв, додає пані Людмила. Звісно, по сезону ті, що фрукти, ті, що відходять зимою, вже більше їх немає, то, звісно, тоді заміняємо другими. Ну, таке як банани, апельсини, ківі, оце, то в них уж постійний, цілий год. Зараз на вечір ще хурма буде в них. Замість зеленої трави ласують сушеним різнотрав'ям копитні. З їхнього меню, каже завідувачка відділу савців Лідія Осадча, прибрали овочі та додали більше вітамінних кормів. Зменшилися овочі, були з настанням осені, да? А потім взагалі, як морози пішли вже нулі, нижче, то вже взагалі прибрали, тому що, щоб овочі не замерзали, щоб тварини не їли переморожені продукти, тому що це призводить до негативних наслідків, да, для здоров'я тварин. Плюс концентровані корма у них вже також не перший місяць введені для нажировки. Хижакам теж збільшили порції. У рисів Боні і Клайда на сніданок яловичина. Замість 1,5 кілограма з настанням зими отримують 2,5. Так, а зараз, якщо будуть великі морози, це буде і 3 кілограми м'яса на великі морози. Тобто все регулюється відповідно до стану тварини і до того, яка погода в нас на дворі. Тобто все для того, щоб тварини найкраще себе добре почували і найкраще пережили ті чи інші температурні зміни. Переводять на посилений режим харчування вихованців зоопарку поступово, каже директор Євгеній Ван. Проте є і ті, яким зміни у меню очікувати не варто. У нас тераріумна група велика, для них раціон залишається практично такий, як є, тому що вони знаходяться навіть взимку при фонових температурах від 24 до 28 градусів, тому для них не потрібно. Зимовими харчами запаслися ще з літа, додає директор зоопарку. Взагалі-то кожного року ми заздалегідь проводимо заготівлю кормів для того, щоб ми потім себе відчували більш-менш спокійно. І зараз у нас все добре з продуктами, є у нас м'ясо заготовлене майже на 2 місяці, навіть більше, на 3 місяці. Є у нас сіно, є у нас зернові продукти. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.